Йому було всього лиш 48. Кулеметник 120-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Але передовсім люблячий батько і чоловік. Добрий товариш та щира людина, яка стояла на варті свободи своєї країни. І не тільки таким запам'ятають Володимира Москальчука ті, хто його знав. Історія мужнього бійця. Далі. Він був дуже мотивований і так патріотично налаштований. Володимир Москальчук – один з тих, хто з початку повномасштабного вторгнення, не задумуючись, пішов захищати країну. Спочатку вивіз родину на Вінниччину й одразу пішов до військкомату. Мені треба не герой, мені треба чоловік. Оце все він слухав і весь час садив мене на місце, як то кажуть, такими словами. Я іду туди для того, щоб у наших дітей була батьківщина. Пан Володимир мав творче бачення, вмів малювати, цінував працю рук і сам був вправним майстром та будівельником. Його дружина Світлана каже, що чоловік любив все живе. Опікувався невеличкою пасікою, а на батьківському обійстці посадив великий сад. Він там в селі посадив молодий сад в кілька етапів, близько 100 дерев. Ці дерева були до війни. Я кажу, ну, ми ще, звісно, не старі, але вже не такі молоді. Навіщо ти його насаджуєш? Хто за ним буде доглядати? А він казав, що хай будуть дерева. Хтось буде проходити повз, зірве грушу чи яблуко і скаже, тут жили добрі люди. Навіть вже перебуваючи на фронті, Володимир взяв під своє крило маленьке кошеня. Тепер кіт Семен живе у родині Москальчуків і також тужить за своїм господарем. Я тільки по фото бачила, мені тато надсилав його фотографію, коли він зовсім маленьким був, там фото де поряд з обличчям. А зараз він вже такий дорослий, мужній котик, справжній господар свого будинку і пам'ять про тата. Пані Світлана згадує, що Володимир завжди намагався привітати своїх дівчат з 8 березня якомога раніше. Навіть коли його не було поряд, просив друзів доставити квіти. Цьогоріч все було по-іншому. Чоловік спочатку мені сказав, якщо мене немає день, два, хоч і шість, ти не повинна плакати. Все, значить, зі мною добре, нічого трапитись не може. Ось, значить, я поза зоною, значить, я в такому місці, де мені треба перебути або перевоювати, або немає можливості відійти. Востаннє вони бачились 2 березня. Про те, що Володимир загинув, Світлана дізналась від знайомої, сім'ю якої прихистили москальчуки у своєму будинку на Вінниччині. І в цій сім'ї була жінка, яка з нами там жила, і її чоловік сказав про те, що Володя загинув. І вона не втрималася, і мені подзвонила серед ночі. Я вирішила, що це, ну, вони після того, як ми повернулися в Київ, практично ми не спілкувалися. Я вирішила, що вона або помилилася номером, або якась трапилася помилка. Тобто вже військові знали про те, що є така інформація, але вона була офіційно не підтверджена. До останнього чоловік не хотів казати, що він передислоковується до Бахмута. Оберігав. Говорив, що збирається з підрозділом на білоруський кордон. Вранці він мені перетелефонував, що він уже в Полтаві. І я йому кажу, я добре знаю географію України. І тому ти мені маєш сказати чесно, який наступний пункт. Я йому ніколи не казала, що я боюся, щоб тебе не перекинули в Бахмут. Я йому ніколи цього не казала. А він мені каже, писати не буду, ти цього слова боїшся, як вогню. Володимир Москальчук загинув 8 березня у Бахмуті. Військовий визвався бути у складі першої групи, що мала зайти в місто. Якби мій чоловік якоюсь волею Богу попав, Бога потрапив до 3-ї групи, уявіть, він би, можливо, б на той день був би живий. Я плакати одразу починаю, коли це відео починаєш закривати. Я вам кажу по факту, як є. Я одразу починаю плакати. Прощалися з Володимиром Москальчуком у Вишневому на Київщині. Віддати шану захиснику та герою прийшли десятки містян. У нього залишилось 3 дітей та дружина. Він же назавжди закарбується у пам'яті українців, бо герої не вмирають. Вони просто вступають до лав Янгольського батальйону. Ірина Прокопишин, Дмитро Таненков, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».